Святом вас. Дякую. Спасибо, тримайте. Спасибо. Можно фото? Подробно всі. Дякую. Подробно всі, будь ласка. Будь ласка. Давай, Фіна. Да, і ви вмієте, да? Візьміть щелкінь, бо я не двома руками не можу тільки включити. Та я там включу вже все. Ну що, Іван Петрович буде ще на окулі. Загубили іконку? Молодець. Дякую вам. Так. А ми селфі зараз робимо. Вам вітання з міста Нікополя. Я заїду до вас в гості. Чекати. Спасибі, так, прошу. Дякую, Томас. Дякую вам. Ми молились за нього. Ви розумієте, я дуже багато вложила, щоб він прийшов до влади і прийшов до Бога і до нашої церкви святої. Так що ми йому всі за це ми йому дуже дякуємо. За скільки, за 300 років чи більше від того їга звільняємося. Я ж пам'ятаю, як я з Рівненщини, я в Києві вже давно живу. І як за нами гонилися ФСБшники чи КГБшники. Боже, вчителів настроювали, прийдемо в церкву на свято, на Різдво, а нас беруть вже вчительську бігом. І ми сповідають нас в лапках по-іншому. Ну як можна не радуватися? Я щаслива, що все-таки Петро Олексійович здобув. Ну не тільки він один, за це боролися довго. І що ми зараз тут під ці дзвони молимося, і я щаслива від цього.